Наші спостерігачі фіксували спроби видавати бюлетені виборцям в сільській місцевості без пред'явлення паспорту, але самих фактів таких видач не було, тому що наші спостерігачі звертали увагу, комісії зважали на це, розуміли, що це порушення, яке може тягнути кримінальну відповідальність. Загалом вибори пройшли нормально, єдине, що були великі проблеми в містах, власне, в Хмельницькому, в Красилові з реєстром виборців. Були ситуації, коли багато людей не могли знайти себе в списках виборців, зокрема на дільниці, яка знаходиться по вулиці Пересипкіна, 5, міста Хмельницькому. Звісно, мали деякі несистемні порушення, які не впливають на результат виборів. Але такі є завжди. Тобто ми не бачили системного, скажімо, фальсифікації в день голосування.